Крім п'яних, в Україні немало і лінивих водіїв. Це довів черговий експеримент в Києві. Влада столиці вирішила тимчасово забрати з вулиць паркувальників. Мовляв, готівку вони невідомо кому здавали, а місто від цього отримувало крихти. Водіїв закликали сплачувати через СМС в паркоматі чи купивши талончик у кіоску преса. Поки що результати мало втішні. Людей в помаранчевому забрали, та сплачувати водії краще не стали. До паркомату йти лінь, платити через додаток, так його скачати треба, купити талончик теж забувають. Вся надія на підвищену свідомість водіїв, запровадження штрафів за несплату і встановлення нових паркоматів. Нині на 300 парковок у Києві всього 87 паркоматів, розповідає Тарас Корнієнко. Київ – перше місто в Україні, де відмовились від паркувальників. Два тижні тому люди у помаранчевих жилетках, які збирали гроші у водіїв, зникли з вулиць столиці. Відтоді сплатити за паркування шофери можуть через паркомат за допомогою СМС, мобільного додатка або ж традиційних талонів. Програма «Мобільне паркування». Номер машини – мій. Теж вибираємо. Підтвердити. От, і все. І воно викидає от, чек. Іван проведжає сестру на потяг. Перш ніж відійти від авто та піти до вокзалу, сплачує за парковку через смартфон. Каже, користується цією програмою вже кілька років. Так зручніше. Я плачу по програмі. Підходять, я кажу, М-паркування. Без питань ніхто нічого не... Київські чиновники зазначають, через мобільний додаток надходження до бюджету за паркування за останній місяць зросли майже в десятеро. Щоправда, ця сума незначна – 62 тисячі гривень з тих кількох мільйонів, які збирали щомісяця паркувальники готівкою. Активісти переконують, раніше паркувальники хоч якось стимулювали водіїв. Тепер же, за підрахунками експертів, кожна парковка дає у 10 разів менше надходжень. Наприклад, ось ця на площі Івана Франка до 9 серпня давала 1000 гривень на день. Тепер 60 гривень. У нас багато людей, які просто ліниві. Їм, наприклад, лінь було піти до паркомата і покласти гроші в паркомат. Зараз немає ніяких законодавчих підстав такий контроль здійснювати. На 300 парковок в Києві лише 87 паркоматів. І це при тому, що автомобілів у столиці більше мільйона. Інфраструктура столиці не розрахована на таку кількість машин. На площі Льва Толстого в центрі паркуються навіть на автобусних зупинках. Знайти тут паркомат, єдиний на кількасот метрів, проблематично. А відсутність покарання не стимулює водіїв віддавати свої кревні. Ну, паркувальників вже немає, вже їх не буде в Києві. Ви знаєте про це? Ні, від вас перше чую. Паркомат тут поряд, чи ви так не платите? Ні, діло в тому, що навіть не помітила. Висадила дитинка, зараз заплачу. Зараз немає законного механізму, аби покарати водія за несплату парковки. Зміни до відповідного закону депутати мають прийняти у другому читанні вже у вересні. Поки ж столична влада розраховує на свідомість водіїв. Дмитро – один із таких. Саме той факт, що от убрали паркувальників, да, нещодавно. І я розумію, що якщо люди не будуть платити, то, можливо, це все повернеться знов. Відсутність паркувальників та контролю за сплатою – це пілотний експеримент столичної влади. Його мета – вивести гроші за паркування з тіні і навести лад на цьому ринку. Та поки ефективності мало, хоча і повернення назад уже не буде. Тарас Корнієнко, Олексій Сопільняк та Оксана Михайлова. Факти ICTV.